А що робити тоді, коли немає такого брата, щоб за тебе помолився? Ми вчора відвідали одну сестричку, яка каже: я самотня. Я помолюся, я почитаю Слово Боже, я почитаю, і все добре, ніби добре, але в мене нема кому мене відвідати. Час від часу молодь прийде, але я самотня. Але цим віршем, який я буду розказувати, хочу підбадьорити всіх. І тут говоряться такі слова, що ти не один з проблемами своїми. Там, вдалині, в безхмарних небесах, керує Бог проблемами твоїми. Йому відомий наперед твій шлях. Він бачить сльози, болі і страждання, як плачеш ти в життєвій боротьбі, в твоїй журбі і всіх недомаганнях. Допомогти тобі бажає він. Послухай, як він лагідно говорить: до мене всі, хто зморені, прийдіть. Ярмо життя, що ваші душі томить, ви на мої рамена покладіть. Я зрозумію вас і заспокою. Облегшу вам тягар земних тривог і проведу стежиною вузькою аж до небесних, сяючих висот. А ти, мій друже, часто забуваєш, що поруч тебе люблячий Ісус. Чи не тому на силах знемагаєш під тягарем страждання і спокус? Як батько сина він тебе кохає, і ця любов його не знає меж, і кожний день тебе він виглядає, коли ж до нього з вірою прийдеш. Ти не один з проблемами своїми. Тобі томитись нащо і чого? Всі тягарі твої Господь нестиме, якщо про це попросиш ти його. Амінь.